Ольга В'язенко, Окленд, Нова Зеландія. Нині з нами наживо зі студії телеканалу ТЕР. Пані Олю, я вас вітаю. Вітаю, Україну. Дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. У вас, до речі, яка зараз година? Тому що ми Китай щойно включали, там 2:00 ночі. У нас 7:20 ранку. О, доброго ранку вам, пані Олю. Доброго ранку. І дякую дуже дякую, що долучились до ефіру. Отже, взагалі, що у вас в Окленді, в Новій Зеландії, по-перше, узагальне таке питання, говорять про цей коронавірус, чи бояться, що на вулицях відбувається, якісь застереження, профілактичні роботи? Будь ласка. Насправді, як такої паніки немає. Люди, звісно, говорять. В Новій Зеландії популярне таке small talk називається. Тобто всі з усіма говорять з незнайомими людьми на вулицях, в автобусах. Так от зараз тему починають зі слів «А ви чули про коронавірус?». В соцмережах обурюються, що парламент Нової Зеландії не закриває сполучення з Китаєм. Але от я щойно дивилася якраз сайт Міністерства охорони здоров'я. Сполучення дійсно не закривають, паніки немає, нічого не роблять, окрім фактично інформаційної інформаційних повідомлень. Розсилають листи зі школи, коледжів з інформацією про те, якщо хтось хворий, то просто має сидіти вдома. Ось, тобто це фактично всі заходи, які вживає Нова Зеландія. Китайців тут дуже багато, і якраз зараз мають приїхати студенти з Вухані, цієї провінції, і їм не можна заборонити в'їзд, бо формально немає жодних якихось причин, щоб їх залишити в Китаї. Напевно, це все, що я можу сказати. Ще жодного випадку не зафіксовано в Новій Зеландії. Це дуже важливо, до речі. Скажіть, будь ласка, а от безпосередньо мені цікаво, як у ваших місцевих засобах масової інформації говорять про цей коронавірус? Тому що, наприклад, в Україні тут роблять справжній трилер, про який, до речі, вже спростував Андрій Дрофа, кореспондент з Пекіну, щойно наживо. Він сказав, що жодної паніки немає, це все фейки. Звичайний грип у Китаї, як і в Україні, до речі. Зараз от пан Олександр у студії, ми з ним спілкуємось, 185 тисяч людей захворіли на грип. Утім, цьому значення такого не додають, як до коронавірусу. Безпосередньо, як там вам кажуть про цей вірус? Чи страшно, чи паніка, чи трилер взагалі роблять з цього? Чи все ж таки якось баланс тримають в інформаційному полі? Тримають баланс, абсолютно правильно. Тобто просто повідомляють, які симптоми, що треба робити. Головні поради – це мити руки, зберігати дистанцію, сидіти вдома. Якщо хтось приїхав з провінції Вухань і мав контакти з інфікованими або, можливо, інфікованими, просто має себе ізолювати на 14 днів. Власне, все, що повідомляють. Тобто паніки, нагнітання, такого нічого немає. Банани їсти не забороняють точно. І Аліекспрес посилки приходять регулярно. Це добре, добренько. І останнє питання до вас, пані Олю. Дивіться, тут же трошки, знову ж таки, сьогодні прочитав інформацію, що найголовніше зараз, оперативно, це створити тест-системи з розпізнавання вірусу. В Україні їх немає, одразу кажу. Вони є в Китаї і Сполучених Штатах Америки. Безпосередньо в Окленді, в Новій Зеландії, є такі тест-системи? Говорять про це щось? Аби розпізнавати цей вірус? Для тих, хто був в цій провінції, радять звертатися до Міністерства охорони здоров'я і цих людей перевіряють, хворі вони чи ні. Тому що я так розумію, що якісь системи є, бо постійно кажуть, що можна відрізнити просто застуду від цього вірусу або пневмонію від цього вірусу. Тому, напевно, якісь системи розпізнавання є. Вакцини від цього вірусу немає точно, про це повідомляли буквально кілька годин.